мій шлях. На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несміло заспівав. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Це мій недовго збитися з путів, та трудно з неї збитись у гурті. Я шляхом йду, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчної науки. Ні, голосу я гучного не маю, коли ж то сльози є з тяжкої муки. Скажу я, разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути спів, гучні, вільні, для них в моїй душі завжди луна знайдеться. Сховаю я журбу свою, і пісні вільної жали мене отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на ньому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю Божу, крізь чорні хмари гледіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи може ти квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю я так скінчити свій шлях, як починала, співом на уста.